Привіт на каналі Тимур1ці ТВ. Сьогодні ми продовжуємо читати книжку «Толератори Смісопівки». У попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали другу частину голови, яка називається «Я був на пам'яті Антончика Мацієвського». Сьогодні нас чекає третій частині цієї голови. Ну що, поїхали? Антончика розправив від гордості. І тут, біля річки, ми несподівано побачили павуха. Він сидів на березі, тримав на коліні довгасту дикточку і щось мазюкав мій пензлом. Оглядівши його, Антончик сирикнув на мене і вичинився. Гей, художник, пізнав, що ми посварилися, хотів зробити мені приємно, старався з усіх сил, кричав, кривлявся, і перед цього Антончик сам дуже раніше з павлуша, але після того він кинув павлушу у скрутний час на баштані, коли ми грали у фараона, той перестав з ним дружити, і тепер Антончик мстиво голосував з павлушем. Це було негарно, неблагородно, і не варто було б підтримувати його, але я підтримав і те, що силорадно зарегатав. Може, він став би рогатати, якби не ота дикточка. Я зараз побачив, що тут таке, то була кришка від посилки на збородньому і воді чорним олівцем була написана адреса. Слово слів, вулиця Гарина, Гребенюк, С.І. У мене серце тенькнуло, як я тебе побачив, ну все. Ех, ти на Гребенючній дикточці малюєш. На сімейній сказати дикточці від посилки, яку їм прислала якась їхня тітя Мотя, скорити її спідницю носити, ну що так, наш тобі, га-га-га. Він подивився на мене довгим сумним поглядом, і стільки в тому погляді було докору гіркоти, що мені аж нічого, мені не аж, можу собі дивитися, скільки в лісі можу собі малювати на гребенючних дикточках, скільки хочу, маєш взагалі, але скоро то знаєш. Я міцніше притиснув під сорочкою Бородадим в Київ, скоро. Ти тут художники факту приводиш, а ми цитю тритон перебив я його. Ходімо швидше. Так-так, приготуватися зараз треба. Така операція багатозначно змовницьки підморгнув Антончик і не мені, а Павлуші. От тріпло, а втім хай посоробить Юрі, він же цікавий і страх, я його знаю. З кам'яним обличчям я прийшов повз нього, навіть не подивившись на його дикточку, хоч мені дуже кортіло глянути, що він там намазюкав, проте на якусь Я таки кинув носяка і встиг поміряти, що він малював кущ у трочки води біля нього. Не йшов, що малювати, хоч би вже вербу малював, з якою ми в річку стрибали, хоч і столична верба. Я на ній рекорда подстав самісінького. Вишечку у воду стрибнув. Ніхто ще цього рекорду не перевершив, а то кущ. Хоча, може, під тим кущем Гребенючка колись сиділа. Я був збуджений, в моєму серці ще не було страху перед тим, що буде мені за крадіжку. Цей страх з'явився лише тоді, коли, забравшись у кущі, ми з Антончиком почали розглядати апарат. Тут таки була машина, ого-го. Я хоч мав тямку в апараті, збагнув це з першого погляду. Антончик розумівся на апаратах більше за мене. У нього була учнівська сміна, він робив в неї першивенькі знімки і вважав себе великим спеціалістом. Він забрав у мене апарат, почав крутити його на всі боки, іначе мене й не було тут, захоплено бабунів сам свій підніс. Кльовий апарат, автоматична експозиція, оптика, ох, яка оптика, затвор дуже зручний, такий плавний спуск. Він раз у раз прикладав апарат до ока і наводив його то на мене, то крізь кучку десь удалину, і весь час захоплено ахав. Мені стало гидко, я крав, не ризикував, мені може Бардадим руки й ноги повисмикує, а він тут ахає, розпоряджається, і ще й привид знімати, може збирається.
і виходить, що він герой, а я десь із боку, наче воно мені тоді треба. Ні, подай сюди, знімати буду я. Ти мені все вибираєш, що треба робити, знімати я. Давай. Анлончик не охоче присяг мені, хто бере. На, тільки так зразу ти навчишся, з 3 місяців кілька, може кілька років їду, спитав я. Розумник який. Сам же сказав, що тут усе автоматично, тільки на воді класи, та треба знати, як будувати кадр, як вибирати освітлення і ще багато чого. Ага, будувати кадр. Нам на фотовиставку, аби в тому кадрі був привид. І все, Лі, не дратуй мене, бо Антончик одразу посмирнів, почав показувати мені, де що крутити, натискати, як наводити. Я досить швидко це освоїв і для практики знав. І для практики зняв пейзаж річки Антончика, корову на березі і великим планом свою брудну порепану ногу. Більше знімати не став, бо лишився всього 10 кадрів. Проте цього мало вистачити, бо навряд чи перестане довго показувати перед нами. Добре, якщо пощастить, класно, то хоч один раз. До ночі апарат я заховав у сіні на горищі, і ми з Антончиком пішли на кладовище в розвідку. Треба було вибрати зручне місце для спостереження і визначити шляхи підходу, щоб уникнути різних непередбачених перешкод і прикрих недоречностей, бо ви ж знаєте, що вночі на кладовищі лякає усе, куш може здатися людиною звичайнісінька, кітка, чортовник зі світ очима. А коли не знати дороги і вгнатися ненароком якусь ямку, від божеволіти можна, думаючи, що в могилу падаєш. Отже, розвідка в таких випадках абсолютно необхідна. Ну от і все. Ми прочитали 3-ю частину глави, яка називається «Я беру в напарники Антончика Мацієвського». В наступній серії нас чекає 4-та частина цієї глави. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимурденці ТВ. До побачення!